Міський футбольний чемпіонат «Битва дворів» визначив своїх переможців. У віковій категорії до 16 років перемогла команда району «Совхоз», а серед старших гравців золото забрала команда «Євролоховка». Капітан команди Олександр Курилко поділився своїми враженнями від участі та перемоги. І так як я спочатку був головним суддею змагань цих, то я не міг грати. А потім так вийшло, що я здав свої повноваження і вирішив заявити команду, спомогти молодість, так як раніше грав. І ми свого часу, це було років 20, може, назад вигравали такий турнір. Було дуже приємно і зараз повернулися ніби на 20 років назад. Одна з організаторів, Вікторія Шевц, розповіла про турнірну систему «Битви дворів». Спочатку ми думали, що це буде як чемпіонатна система, у кожного буде своє поле, буде це все відбуватися одночасно в різних районах, але це дуже складно організаційно було, тому вирішили, що ми будемо проводити тур на районі, різний тур на різних районах, але всі учасники будуть з'їжджатися з різних районів на один район. Отак воно у нас все і вийшло. До організації чемпіонату також долучилися Центр розвитку молоді, Бориспільський центр спорту, ХМО «Труба». Надали підтримку Володимир Борисенко та інші небайдужі бориспільці. Компанія «Лантрейс» вітала подарунками учасників футболу. Ми дарували 3 місяці та 2 і 1 місяць безкоштовного інтернету для учасників. Не забули і про молоде покоління любителів футболу. За словами організаторів, саме на них в першу чергу орієнтувалися при створенні цього спортивного заходу. Ми побачили, що воно дуже потрібно для дітей і що вони скрізь на районах ганяють м'яч за будь-яких умов, то є потреба в такому турнірі для дітей в їхній вільний час, особливо між навчаннями, тому що в період навчання є у них різні турніри, змагання. На канікулах то це було непогана їхня, ну, якби задіяність. Кращий бомбардир у віковій категорії до 16 років Михайло щиро подякував організаторам за можливість продемонструвати власні спортивні сили. Турнір дуже сподобався. Мені подобається, що є організатори, є люди, які яких є сили, є сила волі для того, щоб от витримати це все напруження. 3 неділі, да, по-моєму, 3 тижні, да. І от дуже дякую Вікторії Шевц, всім організаторам, там ті, хто допомагали. Дуже всім сподобалось. Не знаю, я не скажу вам того, хто скаже, що ну якісь негативні думки про цей турнір. Володимир Косинський, новини, телеканал «Бориспіль».